Доброго дня! Мене звати Ірина. Вас вітає лавандова радість. У нас для вас є лавандові мішечки, лавандові букетики, сироп лавандовий, який ми додаємо або в кофе, або в лимонад діточкам, хто як бажає. Будемо раді вас бачити на нашому лавандовому полі. Якщо вам сподобається, поставте невеличкий відгук, будемо дуже раді. Так, господиня лавандової радості зустрічає гостей. Ірина пояснює всім правила відвідування, адже ці квіти потребують особливої шани і догляду. Вона сімейний фотограф, доклала чимало зусиль, щоб тут було гарно і лаванда радувала всіх. Ми з України. Моя лавандова радість знаходиться в селі Дерев'яна Бухівського району Київської області. Це поле 4 роки я вирощувала самостійно. Ірина любить розповідати про цілющі властивості цієї рослини. Лаванда, вона завжди корисна, коли її споживати небагато. Але нюхати можна щороку, щоденно, кожен день. Від подушку, лавандові ось такі мішечки можна класти, можна від молі. Воно гарно від головного болю. Якщо зварити сироп і споживати його всю зиму, то у вас буде гарний імунітет. І це як дезінфікуючий засіб, тобто ви приймаєте його як від інфекцій. Цього дня на екскурсію завітали і внутрішньо переміщені особи, і родини військовослужбовців. Фото на згадку на різних локаціях захоплює. Лія Корнієнко, організаторка заходу, радіє, що люди залишають в коментарях під фотозвітами позитивні відгуки за можливість споглядати прекрасні місця краю, де вони рятуються від війни, де вони побували вперше. Люди написали, що дуже вам вдячні, що навіть моя дитина, яка має психологічну травму від початку війни, отримала дуже багато вражень і задоволень. Саме задля цього ми і зібрали ці екскурсії, будемо їх продовжувати. У Бухівщина в нас має дуже багато секретів, дуже багато і історичних фактів, і культурно-історичної спадщини, багато на події, багато на талановитих людей. Я скажу, що оця екскурсія вона займає в нас 10 хвилин від точки А до точки Б. Я просто не встигаю розказати нашим екскурсантам всі ті скарби, які має Бухівщина. Але готова про це розповідати, готова далі спілкуватися, возити ці тури. Наступний тур у нас буде. І ще один заключний сюди на лавандову локацію, бо вона квітне всього 2 тижні. Тоді поїдемо на Богуславщину, бо це теж у Бухівський район. Але хочеться розпочати саме з Бухівщини, бо я тут виросла, я тут проживаю. І я шукаю ці родзинки, якими можна здивувати наших туристів. Лавандова радість гостинно зустрічає всіх мандрівників.